Михайло Коцюбинський дорогою ціною, повість скорочено. Діялося це в 30-х роках минулого століття. Українське поспільство з ярмом панчизняної неволі на шиї тягло свою долю з лухим ремством. То не віл був у ярмі, звичайний господарський віл, якого паша і спочинок могли зробити щасливим. Ярмо було накладене на шию дикому турові. Загнаному, знесиленому, але овіяному ще степовим вітром, з невтраченим іще смаком волі широких просторів. Він ішов у ярмі, скорившись силі, хоча часом із гніву очі йому наливалися кров'ю, і тоді він хвицав ногами і наставляв роги. Вільний дух народу ще тлів під попелом неволі. Свіжі традиції волі такі свіжі, що часом трудно було відрізнити сьогодні від учора, підтримували живріючу під попелем іскром. Старше покоління свідок іншого життя показувало ще на долонях мозолі від шаблі, піднятої в оборону народних і людських прав. Пісня волі, споетизованою, може, у дні лихоліття, чаруючим акордом лунала в серцях молоді, поривала її туди, де ще не чуть кайданів, скованих на людей людьми. На широкі бесарабські степи, вільні без пана й панщини рвалася гаряча уява і тягла за собою сотки і тисячі. От хоч би там за Дунаєм гей там за Дунаєм. Ярами, коритами висохлих річок, лісовими нетрями, прикриваючись нічною темрявою, ховаючись, мов дикого звіра, тікало від пана й панщини все, що не заплісніло в неволі, не втратило ще живої душі. Тікало, щоб здобути собі те, за що предки виймали шаблі з піхов або ставали добою з кілями та вилами. А тим часом ворог не дрімав. Власники душ, повернених у робоче бидло, записаних у господарський інвентар, дідича разом із волами і кіньми, найбільше боялися того неспокійного, вільнолюбного духу народного, бо його ніяк не можна було припасувати до панських інтересів, погодити з незмірними скарбами, які давала панові оброблена холопом українська земля. Віковічна боротьба двох станів, панського і мужичого, боротьба хронічна, що часом приймала гострі форми і бурою проносилася над нещасним краєм, ніколи не кінчалася, ба й не могла скінчитися, хоч пан переміг. Ще недавно умившись в умані власною кров'ю і накидавши в кодні стіжок гайдамацьких голів, пан смакував перемогу, пильно обороняючи свої права на живий робочий інвентар, хлопа. Хлоп протестував. Хлоп тікав на вільні землі, рятуючись, як міг, від панщини, лишаючи на рідній землі все дороге, усе миле його серцю. Але й там, далеко від рідних осель, настигала його панська рука. На півдні Бессарабії від бистрого пруту, по лівім боці Дунаю, аж ген до моря, стояло на чатах військо і заслоняло волю, що там, за широким Дунаєм, за зеленими прибережними вербами синіла десь у чужій країні. Голову втікача оцінено. За кожного спійманого прибережні козаки діставали плату. Сотні тисячі нещасних попадалися до рук козакам і мусили випити гірку до краю. Лиха доля чекала втікача, його отдавано в некроти, заслано в Сибір, катовано канчуками та вровано мов худобу, або з оголеною напівголовою збитого, збасаманеного, отсилали в кайданах назад до пана. Знову у неволю напанчено. Чого він міг сподіватися вдома від пана? А проте, мов талії води, під теплим подихом весни, річкою текло українське селянство туди, де хоч дорогою ціною можна здобути бажану волю, а ні, то полягти кістками на вічний спочинок. То ти, Остапе, я Соломія, що ж воно буде? А що ж буде? Хай воно загориться без вогню та диму, утечу, піду за Дунай, може, ще там люди не пособачилися. От бачиш, сакви, бувай, здорова Соломія. Тікаєш, покидаєш мене. І оце я лишуся сама з тим осружним чоловіком. Ні, тікай, тікай, Остапе, коли б ти знав, що робиться в горницях, пан біга по хаті, мов скажений бунтар кричить гайдамака, він мені людей баламотить, покликав осавулу. Веди мені зараз Остапа мандрику, так, із живого шкуру здеру чисто, оббілую, І я ж йому пригадаю гайдамаці кодню. Так. У некрути, каже, отдам, А паня біла, біла, трясе трясе її, а вона руки заломила та Ромцю каже тікаємо звідси, бо ті хлопи заб'ють нас, як мого дідуся в умані. Тікай, Остапе. Тікай, серце, спіймають, катуватимуть нелюди, живого не пустять. Враг його бери, не так мені страшно ляха, як злість бере на наших людей. Заструмив, віл шию, вірамо, та й байдуже йому тягне, хоч ти що. Ех, піду, де воля. де інші люди, бувай здорова, Соломія. Перелазь, хоч попрощаємося. Остап перекинув через тин, за яким стояла Соломія. Сакви і сп'явся на тин. На нічному зоряному небі виткнулася ставна порубоча постать і зникла по хвилі в густих бур'янах по той бік тину. Ну, та й кропива ж тут, чисто попікся. Де ти, Соломія? Поночі і не видко, ось я. І перед Остапом зачорніла велика, як на доброго мужика, постать. Ходім до ставка, посидимо під вербами. Остапи Соломією сіли під вербою, але їм не говорилася. Події, що несподівано привели їх до розлуки, бо й невідома будущина, яка кинула вже свою тінь на душу, збіглись у цей мен докупи і, мов замулили глибину сердечно. Говорити мало, що скажеш кількома словами, говорити ширше навіщо? Не полегша на серці, не зміниться доля. Та й ніколи вже пора рушати. Ти шкодою подасися, Остапе. Та мені аби на чорний шлях, а там уже якось воно буде, там напутять уже. Ну то не йди, голебе, селом, щоб не побачив хто. Я тебе духом перехоплю човном на той бік, а там чагарником, полем, та й вийдеш на шлях, так безпечніше буде. Соломія підійшла до ставка, скочила в човен і почала шарити на днищі. Капосний дід одніс весло в катряго. ну та дарма, обійдемося. Одним зручним скоком Соломія опинилася на березі і з такою легкістю витягла сти коляку, мов би, то була застромлена дитиною ломачка. Остап сів у човен, і Соломія відіпхнулася від берега. Човен плавко загойдався на воді, а далі тихо і рівно посунув по воді над зорями, що тремтіли на дні блакитної безодні. Соломія з тихим смутком дивилася на Остапа й чула, як по її виду котилася сльоза за сльозою. Вони мовчали. Чорний панський гай потиху відсувався назад, закутуючись волокнуватими пасмами білого туману. Остап скочив на берег легким рухом, закинув на плечі сакви і незабаром зник у чагарнику. А на човні, як велетенська чавунна постать, і ще довго стояла Соломія, спершись на кіл і вдивляючись у чагарник, де разом з Остапом зникло її щастя. Остап ішов навпростець, минаючи вузькі криві стежки, протоптані товаром і пастухами. Одійшовши кілька гонів, Остап зупинився та озирнувся. Невиразною чорною плямою лежало сонне село у видолинку, і тільки в корчмі ясно світилось одиноке віконце і приковувало до себе. Остапів погляд: це одиноке світло серед сонного села було немов останнім прощавай рідного закутка, ниткою, що в'язала його з батьківщиною, з усім близьким. Але за хвилину. Віконце згасло, і Остап почув, як разом із зниклим світлом у його серці щось урвалося, і село геть від нього. його. Остап непомітно для себе зітхнув і рушив далі. Чи то під впливом прощання і соломійних сліз, чи внаслідок реакції по пережитих турботах його обгорнув жаль? Чого саме було жаль, він не міг би сказати та й не думав про те. Так просто жаль стис за серце, підступив до горла. Якась струнка, сердечна, бренькнула, зачеплена тим жалем. А я ще гарів, і знив, таких рідних і милих він це почув зразу натовпом. Знялися давні згадки дитинства, неясні, невиразні, але вимагаючи частини серця для землі, яку він покидав тепер навіки. Може. Кожні кущі, горбок, долинка, кожна стежечка, усе це було йому знайоме. Промовляла до його. Тут, у товаристві однолітків пастушків, заводив він безконечні гріша. Тут він пас худобу, панську, тим то і бачу панську, та й хіба й він сам за весь свій двадцятилітній вік не був лишень панською худобою. Хіба його батько, мати, Соломія, навіть дідусь його, який ходив на січ, а потім різав панівумані? Хіба ж вони не стали такою худобою? Коли б вони не були панським товаром, то не міг би пан розлучити його із Соломією та силою віддати її за свого хурмана, не міг би сивого дідуся катувати на стайні нагаями, не похвалявся б, оббілувати Остапа на сміливе слово. Оббілуєш злорадно, усміхнувся Остап до себе Шукай вітру в полі. Коли б хоч дідусеві нічого не сталося через його, та що йому станеться? Він уже старий, не сьогодні, завтра. Покладуть у яму. На згадку про діда, Остап почув щось тепле в грудях. Ті билиці, казки про січ, козацтво, про боротьбу з панами за волю, яких він слухав, затаївши дух і не зводячи рожеврілого ока з уст дідових, Булдили в дитячій голові химерні мрії, вояцький запал. Не раз теля та Явівці спокійно, пощіпуючи травицю в чагарнику, були свідками козацьких нападів або уманської різні, виконаної під пасічами під проводом Остаповим, воля, воля і воля. Це чарівне слово споетизоване столітнім дідом, розпалювало кров у хлопця, а дедалі з літами під впливом витворених панчиною умов прибирало більш конкретну форму, глибше значення. Народ стогнав у неволі, але стогнав потай, не протестуючи, і коли Остап, вихований дідом у давніх традиціях, зіймав річ про те, що пора вже висунути шию іспанського ярма, люди спочували йому, але далі спочуття діло не йшло. Знайшлися навіть такі, що вклали панові вуха бутівничі речі молодика, і от тепер Остап, скривджений і цкований, мусив покинути рідний край. Тим часом темна блакитнічного неба почала потроху бліднути. Зі сходу дихнув вітрець та овіяв Остапа, і враз Остапові зробилося весело й легко. Він почувся на волі. Молода, невитрачена сила хвилою вдарила в груди, розлилася по всіх жилах, запрохала на волю. Остап зірвався на ноги і не пішов, а побіг далі. Йому хотілося гукнути на всі легені словами пісні або, хоч крикнути, узяти отак щось у руки, велике, міцне, і зламати його. Але він здержався. Він шов тепер прутко, сильно вимахуючи ціпком, мов усю силу свою молодечу вкладав і в ту ходу, і в рухи, а думки одна за одною, як на крилах, летіли все наперед. Не так думки, як уява. Уявляється йому Дунай, широкий широкий, за Дунаєм січ. Басують під козацтвом коні, мов змії ті, повигинали шиї. козацтво, як мак, жупан червоний, вуш чорний, довгий, при боці шаблюка, попереду, попереду остав. Кінь під ним гарячий, вороний той, що в пана лишився на стані. одіж із щирого, срібла золота, шабля довжелезна. Він оповіда козакам, завіщо пан хотів його оббілувати, яка повелася тепер у них неволя в Уманщині, що треба піти і визволити народ із неволі потішити на старість дідуся та одняти Соломію від її чоловіка. Бо вона не хурмана панового, а його Остапа кохає. Козаки вклоняються йому, пускають із копи та коні, кидаються в Дунай, перепливають його, а далі мчаться. Остап попереду через луки і поля до них у село Вуманчано. Чи бачиш, Соломіє? Остап вийшов на шлях та озирнувся. Отдалік щось маячило на шляху, немов який подорожній з клунками на плечах плентався шляхом от села. Але тільки Остап звернув із дороги, як йому причулося, що хтось немов гукає. Він озирнувся, прискорюючи ходу. Подорожній махав до нього рукою, бажаючи, очевидячки, спинити його, що замара. Першою думкою в Остапа було тікати, але, зваживши, що поки він один на один жахатися нічого, Остап зупинився, очікуючи та вдивляючись у подорожнього. Був то молодий безвусий парубок, міцно збудований у високій сивій кучмі, короткій чугаїнці з довгим ціпком. Остапові було чутно, що парубок немов осміхався, але коли той наблизився і привітався до нього, Остап із несподіванки скрикнув: Соломія, чи ти здуріла? Може, і здуріла, сміялася Соломія. Пек тобі, маро, чисто парубок, куди ти і пощо? За Дунай на Січ із тобою приймеш товариша, чи не приймеш? Чи ти знавісніла, молодице, чи тебе нині жарт узявся? Які там жарти? Скоро ти пішов, я, як стала на човні, так і задубіла, холодна, холодна, мов завмерла. Далі прокинулась і чую, що все мені противне, усе гидке, і чоловік, і панщина, і життя моє безщасне. Пропадає воно все пропадом піду і я світ за очі. Уже ж за тобою, хоч серцю легше буде. Та дуж додому за торбину укинула, що треба на дорогу. Тільки, думаю, пан ловитиме нас, але і я не дурна. Дідька з'їсть щось піймає. Метнулася до комори чоловіка нема дома, повіз паню в гості, зняла із жертки сорочку і штани. Тоді спідницю із себе штани на ноги накинула на плечі чугаїнко і на голову шапку і козак козаком. Шукай тепер, пане парубка, з молодицею, ніхто не бачив, лише двох парубків зустрічали. Що ж мені з тим, що скинула, діяти? Покинути, боюся, догадаються ще. Взяла своє під пахво, побігла до ставка, прив'язала камінь і шубовсть у воду, вічна пам'ять, а тоді селом та на шлях та біжу-біжу, щоб догнати, ху, як ухекалась, що ж приймеш парубка в товариші, чи ні? А що ж я робитиму з тобою на січі, гей? Остап усміхнувся. Він, властиво, радий був Соломії, лише ота несподіванка збила його з пантелику. Сонце було низько, так у два чоловіки від землі. Коли Остап прокинувся, він хотів збудити Соломію, але лиш глянув на неї, як схопився за боки від шаленого реготу. Ха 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 от козак роз козак, реготався Остап. Ха ха ха. Серегід збудив Соломію. Вона схопилась і, протираючи очі, здивовано зиркала. На Остапа ти чого? Продери, продери очі ха ха ха. Бачив же та чого ти? Ну, тепер ходім. Остап підвів Соломію і потяг її до кринички. Соломія нагнулась і зазирнула до кринички. Звідти глянуло на неї свіже повне обличчя з карими очима, що так виразно біліло при картатому очіпку і пасмах чорного волосся, що під час сну повисмикувалась із під очіпка. Тепер глянь на свої ноги. Соломія глянула і ураз залилася дзвінким сміхом. Ха-ха-ха, не вгавав Остап. Голова молодицина, а ноги парубочі. Вони реготалися, мов діти. Вона тонко та дзвінко, як молода дівчина, він грубше, передчасним баском двадцятилітнього парубка. Що ж воно буде? спитав перегодом Остап. Та ж, як хто підгледить твій очіпок, не мине нас халепа. А ось що буде, рішуче промовила Соломія, та й з цими словами здерла з голови очіпок. Чорні буйні коси впали їй на плечі і вкрили нижче пояса. На, ріж. Що ти кажеш? жахнувся Остап. Ріж кажу. І тобі не жаль, Соломія?» ані крихти, ріж, уперто намагалася молодиця і сіла долі. Та в мене і ножись чортма, ріж ножем. Остап стояв, вагаючись, але бачачи, молодицину впертість, вийняв ніж, поточив його об камінь і почав. Обтинати в кружок соломійне волосся. Довгі пасма чорних кіз, мов мертві гадюки тихо сувалися по плечах додолу і лягали на землі дивними покосами. Однак Соломія дурила себе, запевняючи, що їй не жаль кіз. Як тільки ніж шурнув по волосю і до ніг Соломійних упала перше пасма кіз, вона почула якийсь біль у грудях, щось стисло за серце, і на очі набігли сльози. Робота була скінчена. Остап відступився від от Соломії, щоб здалека краще придивитися до своєї роботи, а Соломія мовчазна і замислена сиділа на долі серед обтятого волосся і вдивлялася кудись у простір. Заходяче сонце, червоним світлом осявало цю картину. Його стрункого і міцного, із чорними очима, орлиним носом і темним молодим вусом на засмаленому обличчю. І її, що в образі білолицього чернявого хлопця дивилась у простір засмоченими карими очима. Ну, пора нам рушати. Гей, ти, парубче, як тебе звати, Семеном чи як? Про мене і Семене, зітхнула Соломія і знялася із місця. Була темна осіння ніч, густа мряка чорним запиналом єднала з небом спалену сонцем полонину. У долині на виднокрузі сіріло щось широкою смугою і розпливалось в пітьмі. То був Дунай, ще густіший морок, виповняв глибокі чорторі, що збігали в долину по схилу прибережного узгір'я. В одній із таких ярух, глибоких і покручених по всіх напрямках, весняними водами на самому дні ворушилися люди. То були втікачі. Два дні та дві ночі сиділи вони тут у вогкості і пітьмі, ховаючись від козачих пікетів, розкиданих по лівому березі Дунаю. І якраз сьогодні з опівночі мусили вони прокрастися в прибережні комиші і там чекати перевізників із за Дунаю. Було їх там чоловік із тридцять з дітьми, з усяким хатнім збіжжям, зі слабими, навіть яких не можна було кинути в чужій стороні. Межи втікачі були і Остап із Соломією. Зазнавши всяких пригод, вони врешті добилися до Дунаю і вкупі з іншими чекали перевозу. Іван пристав до Остапа десь у дорозі. Вони були з одного повіту, навіть села їхні були близько. Все їх з'єднало, і з того часу Іван не розлучався із земляками. Весела і добродушна вдача Іванова не раз ставала їм у пригоді при довгій і важкій блуканині по чужих краях. Іван охоче оповідав про своє життя домашнє. Заповідання того можна було зрозуміти, що втік він не так отпанчений, як від лютої жінки, яка мала занадто великі кулаки для малого на зріст Івана. От Тією то лютою жінкою і дратували раз у раз Івана, та він не сердився і добродушно викручувався жартами. Утікачі рушили до перевозу в суцільній темряві. Почалося пожвавлення. Раптом форкнув кінь біля втікачів з'явилися козаки, які охороняли кордон. Вони стали виловлювати людей. Усі запанікували. У руки москаля потрапила і Соломія, яку визволив Остап. Іван кликав Остапа та Соломію до себе на човен, але вони розлучилися. Що далі було, ні Остап, ні Соломія не могли добре пригадати. Вони лише пам'ятали, що бігли на очі через комиші, через воду у безпросвітній темряві, з почуттям звірини, за якою женуть собаки. Кілька разів Остап ускакував у воду мало не по пояс. Часто Соломія з розгону натикалася на кущ верболозу, але кожен раз вони давали собі раду і знову мчали вперед, добуваючи останні сили. Тут вони намацали сухе затишне місце і тільки тоді почули, що страшенно втомлені і зогріті шаленим бігом. Утома була така сильна, що брала верх над усім. Вони просто впали. Без розмов, без думок вони поснули твердим, здоровим сном. Прокинулися вони не рано. Першою думкою Востапа було довідатися, де вони. Він подався на розвідку і скоро повернувся, щоб заспокоїти Соломію скрізь тихо, спокійно. Днина тепла та ясна, почали радитися. Обоє згадали, що один мірошник із надпруту. Одноокий яким так і забігли, як і вони, тільки з Поділля, хвалився, що знає спосіб переправити їх у Туреччину. Тепер нічого іншого не лишалося, як звернутися до того мірошника, бо переховуватись далі на цьому боці було небезпечно. Їх могли спіймати, одіслати до пана або запроторити в тюрьму. І вони, почистивши трохи свою молдаванську заболочену вчора одежу, не гаючись подалися у дорогу. Вони йшли то шляхом, то стежками навпростець, намагаючись не звертати на себе уваги. Запротом була Туреччина. Уже була ніч, коли вони підходили до кишницьких вітряків, що ліниво помахували крилами. На радість їм у Якимовому вітряку світилося. Вони відхилили двері і увійшли. Там нікого не було, і Остап із Соломією присіли на мішках. У млині стояв теплий, приємно солодкувати запах свіжої кукурудзяної муки. Борошняний пил висів у повітрі, а стіни банти і постав були обсипані ним як снігом. Мельників план був дуже простий зв'язати невеличкий пліт, аби міг здержати двох людей, і в темну ніч, ховаючись від козаків, переплисти в плавні. А там уже безпечно, коли б не стало прихованого тут матеріалу, можна роздобути на березі річки аби обережно. При світлі воскової свічки, що роздобули в млині, вони взялися до роботи і так захопилися, що про втому та сон. Та матеріалу було недоволі для плота, і треба було відкласти роботу. Тільки вночі Остап із Соломією зважилися податися на берег. Вилазячи на гору, вони побачили червоне крайнеба, наче сходив місяць, що замара, обізвався Остап, адже тепер не місячні ночі. Та Соломія, що встигла вже злізти раптом, отхилилась і мало не скрикнула. А, дивися, дивися. Остап глянув та остовпів. Перед ним, на крайнебі, стояли високі вогняні гори. Та ні, вони не стояли. Вони рухалися, як живі, хиталися, тремтіли, осідали в одному місці і виростали в другому. Вони тихо жевріли, як купа іскристого золота або вибухали червоним снопом полум'я. Відтак знесилювалися, в'яли і гнулися од вітру і знову росли, знову палали. Коли одна з них падала, друга підхоплювала її, здіймалася догори і бистро ламала лінію блискучих визубнів. Одних займалася на небі хмара та палала вкупі з далеким небом. То горіли плавні. І з жахом дивлялися Остапи з Соломією всю картину. Ні, не до нас іде, а в бік за вітром і з легким серцем зітхнула врешті Соломія. Здавалося, розбурхане море вогню кипіло, ревло, бризкало вогняною піною, раз червоною, як грань, раз білою, як світло блискавки, і йшло сердитими хвилями на чорні безборонні плавні, що причаїлись і тремтіли нічні пітьмі. За опівночі плід лежав готовий, аж просився на воду. Він був важкий, кострубатий, і його треба було нести так, щоб не ослаб мотос. Остап і Соломія криктали, зупинялися, спочивали, обливалися потом і знову тягли його на гору. Навколо ні душечки, ні їм таки везло нині. Туман стояв густий, мов кисіль. До світла було далеко, а кордонна сторожа або поснула, або вигинула. За ким сонце зійде? Ого, го де ми будемо? радісно шептав Остап. Тоді каже: гоп, як перескочиш? На березі було теж тихо і безлюдно. Каламутний пруд дихав вогким холодом, сірі, ледве помітні в тумані плавні непривітно шуміли. Остап із Соломією потихо спустили пліт на річку. Він хлюпнув і глибоко осів у воду. Коли Соломія примостилася на плоті, Остап одіпхнув від берега і тоді скочив. Вода зараз підхопила пліт, поволі обернула його і понесла вниз у купі з харчами, забутими на плоту. Та це була дурниця. Вони були за кордоном. Дивне почуття обхопила Остапові груди. Замість радості, сильне обурення стрепенула його. Істоту в один мент відчув він усі кривди і знущання, які зазнав. У покинутому краї і твердо упираючись ногами в нову, непанчизняну землю, він затис кулак і погрозив на той бік річки. Бодайте запалася триклята країна з твоїми порядками, закляв він наголос. Одночасно на тому березі почулася кінська ступа. Хто там? кинув у пітьму кордонний козак і, не дочекавшись, відповіді бахнув наосліп із рушниці. Ой. Скрикнув Остап, ухопився за груди і захитався. Нічого, коли не влучив, тікай собі з богом, добродушно промовив козак і ступою подався далі. Що тобі прискочила Соломія до Остапа? та піддержала його. Вона вся похолола і тремтіла від жаху. Ой, тихо стогнав Остап, поцілив мене отут під серце. Соломія немов не розуміла того, що сталося. Вона торсила Остапа за одежу, тягла його із собою і з жахом повторяла Тікаймо, тікаймо, він іще стрілятиме, він уб'є тебе. Помітивши, що Остап не рушить, хопила його під руку і сливи поволокла за собою. Вона вскочила в комоші і бігла прутко, наскільки позволявся Остап і густий очерет. Остап не, невідомо. Піддавався їй, він біг за нею, хоч і з кожним віддихом і рухом, кололо його в грудях, і нападали часом лості, а з під руки, якої він затуляв рано, стікало щось тепле і мокре. Аби лиш перебігти оце місце, аби лиш перебігти, і все минеться, нічого лихого не буде. Блукали думки в його голові, і він біг, напружуючи останні сили, аби не відстати від Соломія. Урешті. Він почув, що мліє. Стій, не можу, шепнув він, опускаючись додолу. Що тобі? опритомніла молодиця, схилившись над ним. Крові багато витекло, на силу вимовив Остап. Тебе зранено? Де? скрикнула Соломія, опускаючись перед ним на коліна та намагаючись розглянути рано. Але було темно, як у льоху. Не видно було навіть комиша, що стирчав густо, мов жито на ниві крухних. Де тебе зранено? Отут, під серцем. Соломія провела рукою по його грудях і намацала мокру і липку сорочку. Остап сикнув от того дотику. У голові в Соломія Жах її. Ще з безсліду вона знала, що робити. Обережно розщібнула йому сорочку і відкрила груди. Всього було мало. Вона роздерла пазуху, одліпила скривавлену сорочку, потім отшматувала довгий пас із своєї підтички, і з помічу Остапа тісно зав'язала йому рану. Води попрохав поранений води. Все легко було сказати. Усі пітьмі, усі чорні невідомі пустині, де доволі було зробити кілька кроків, щоб заблудитися. Трудно було шукати воду. Серце Соломії рвала та просьба Остапова, а голова шукала способу, ба адже вона на воді. Про це свідчить трясовиця, що вгинається під ногами. Соломія спробувала викопати рукою ямку і справді докопалася до води. Була це густа, гнила і тягуча рідина з противним запахом шувару. Соломія зачерпнула її пригорші і подала Остапові. Той змочив уста, але пити її не зміг. Соломія змочила йому чоло, скинула із себе верхню одежу і підмостила йому під голову. Проте, щоб пускатись у дорогу в таку пітьму, в невідомій стороні не було й гадки. Треба було дочекатися світу. Та ще, коли б вона хоч могла бачити його рану, його обличчя. Їй, здається, не так би важко було. А то ся пітьма, сей чорний клятий морок, він оточив її з усіх сторін, слався перед очима, висів над головою, заповзав під шкуру, Виповняв її всю та гнітив серце. Надаремно витріщала очі, вона не могла навіть одрізнити пальців на власній руці. Він жив, той морок, рушався, дихав, шептав щось тисячними устами. Безперестанно оперто, з повистом, як стара баба. Соломія сиділа перестрашена та прислуховувалася, про що шепче морок. Утома взяла своє. Соломія навсидячки задрімала. Коли вона прокинулася, сіре світло падало із хмарного неба. Остап лежав тут же з розплющеними очима. Його молоде обличчя, немов прив'яло, на уста впала смага. За помічю Соломіїною Остап звівся. Він затискав зуби та кріпився, щоб не стогнати. Та його боліло за кожним рухом десь під лопаткою. Соломія підтримувала його, і так вони звільна йшли поміж високими стінами жовтого комишу. Недовго їм довелося шукати воду. Незабаром заблищало крізь комиш спокійне дзеркало озерця. Соломія напоїла Остапа, оглянула і обмила його рану. Вона приклала до рани мокру холодну ганчірку, і Остапові стало легше. Почали радитися, як їм вибратися з плавнів, куди йти. Вони йшли так довго, не відаючи пори дня, бо над ними все висів клапоть олив'яної хмари, а круг них усе їжився височений цупкий жовтий комиш, немов сунувся разом із ними, як зачарований. Примости мене коло озерця, аби я міг воду дістати, а сама йди, розглянь, згоджувався Остап. Ти, певно, зголоднів, їсти хочеш? Ні, не хочеться, тільки пити. Соломія нагнула комиш і зробила хворому ложе. Не зводячись, він міг зачерпнути пригоршнею воду. Не суму же тут без мене, я швидко повернуся, обернулася вона до нього і зникла в комишах. Вона йшла і старалася нагадати собі плавні, як бачила їх згори, До переправи управо горіло. Так, управо горіло, і туди гнав вітер вогонь. У ліву руку віднілися гори і верби. Значить, треба йти туди проти вітру. Вона стрибала з купини на купину сливе бадьоро. З кожним кроком надія росла в її серці, хоч картина не мінялася. Часом їй доводилося продиратися через таку гущину, що вона ледве пролазила поміж жовтими стінами. Посковзнувшись, Соломія вскочила вище колін у холодну тванюку. Раптом Соломія зупинилась і мала не зумліла від страшенної думки, і прийшло до голови, що вона може не знайти Остапа, бо нічим не значила своєї дороги. Треба було ламати комиш, аби що, треба зараз повертатися, поки вона недалеко відійшла і не забула дороги. Серце її неспокійно калатало, коли вона бігла назад, очікуючи свої сліди. Вона не мала часу на обережність, комиш бив її по лиці і навіть скалічив ногу. Та то були дрібниці. Коли б швидше знайти Остапа, вона тоді знову подасться на розвідку. Тільки не буде такою дурною, не забуде значити дорогу. Спочатку все йшло добре, вона знаходила свої сліди і по них верталася, та скоро сліди щезли. Соломії здалося, що вона дуже у ліворуч. Вона взяла трохи вправу руку і несподівано наскочила, на чимале довгасте озерце. Тут вона не була, все вона твердо пам'ятала. Вона мусила вернутися трохи назад, щоб обійти перешкоду. Тепер Соломія вагалася, у якому напрямку йти. Остапе, Остапе, голос її прогучав глухо. Стіна ворожого очерету не пустила його далеко, забрала в себе, ковтнула. Соломія ще раз гукнула те ж саме. Серце в Соломії упало, руки звисли безвладно, та ненадовго. Новий приплив енергії, шалена відвага. Пойняла її волю, і вона кинулась уперед, розхиляючи і ламаючи очерет зі сліпою завзятістю зраненого оленя. От часу до часу вона кликала Остапа. Відповіді не було. Комиш шумів. Він їжився перед нею, тіснив із боків, настигав іззаду, ловив корінням за ноги колов і різав шорстким листом. Жовтий, гладкий, високий, він глузував із неї, помахуючи над її головою рудим чубом. Соломія чула до нього зненависть, як до живої істоти. Він дратував її. Коли б у неї був серп або ніж, вона різала б його доти, поки б він не поліг увесь або вона сама не впала тропом. Соломія накинулася на нього і почала трощити зі злості за звірінням, як свого ворога. Вона рвала, його ламала, крутила і била ногами, а він згинався, упирався, щіплювався вгорі китицями, ранив її руки і тільки корінням тремтів, немов од скритого регату. Соломія знесилилась і впала, їй стало душно. Під краплями стікав по виду, груди важко дихали, і очі блищали, як у звіра, що попавсь у лабети. Значить, немає виходу. Вона мусить тут погибати, а Остап через неї десь у другому місці. Соломії не так жалко було себе, як Остапа. Вона уявляла собі, як він тепер лежить хворий самотній у пущі, і виглядає її з очеретів. Їй жаль стало молодого, змарнованого життя, і вона заплакала. Тим часом короткий осінній день газ, і з плавнів вставала ніч. Спочатку морок поліз із поміж очеретів, а за ним дихнули озерця та купини білим туманом. Ставало вогко і холодно, по ночі нічого не було рушати. Соломія сиділа, обнявши голову руками, і думала. Вона не могла б сказати, прокинувшись, чи було пізно чи рано. Над комишами ще нижче, ніж учора, спускалась олив'яне небо. Усе тіло Соломії, боліло, як побите. Важкі повіки мимохідь спускалися на очі, голова була не свіжа. Що далі вона йшла, то більше дивувалася, що сьогодні попадалося й так багато живих істот. Тричі вона помітила крізь комощі сірий вовчий хребет, раз лисиця майнула коло неї хвостом, а здалеку чулося кабаняче рухання. вужі й гадюки набралися сьогодні особливої рухливості, бо все. Повзли в тому напрямку, як ішла Соломія, і їй треба було особливо вважати, щоб не наступити на слизьке і холодне гадюче тіло. Птахи кружляли над плавнями цілими хмарами і так верещали, що заглушали навіть шум плавнів. Соломія все йшла. Вона зібрала свою енергію, усю силу волі. Усю міць тіла та йшла вперто, завзята звірою, що її широкі й високі груди зламають усі перешкоди. Однак краю плавням не було комиші, озерця, єрики. І знову комиші, і знову вода, і знову той самий скук розміреного однотонного прибою морської хвилі. Обернувшись назад і глянувши на небо, вона побачила червоні, як грань хмари. І зразу стали зрозумілими їй, і той дим, що вона чула, і тепло, і неспокій птахів, і тікання звірів. Плавні горіли, вогняні гори наступали на них, несли всьому смерть, але вогонь і що десь далеко. Коли швидше побігти, можна ще втекти, тільки так душно, так важко, наче хто женеться ззаду і дихає, налягає на плечі. Соломіїне вухо ловить уже далекий лускіт сухого комишу, невіразне годіння, наче звір, велеть щось. жвакує і важко сопить. Все ж, видима смерть здоганяє її. Тут нема вже рятунку. Ніхто їй ніщо не поможе. Несказаний жах обняв Соломію з криком. Ох, Боже мій, ох Боже, вона шарпнулась з останніх сил і наосліп кинулася в очерети слідом за гадюками, звіриною і всім живим, що, рятуючись, однаглої смерті мчало перестраху перед наступаючими бурунами вогняного моря. А воно йшло. Воно котилося за ними невпинними, непереможними, веселими хвилями, золотом, розсипалося по плавнях, жерло, очерет випивало воду. Підпалювало небо. По відході Соломії Остап почув себе відрізаним від світу, від людей. Гарячка палила його всередині. Він щохвилини мочив руку у воді і охолоджував чоло, очі, голову. Йому докучило дивитися на жовті стіни комишу, і він заплющив очі. Він думав. Згадувались йому давні заміри, він думав про те. Чого йшов сюди, у Туреччину, через віща покинув рідне село та дідуся? Як то тепер живуть дідусь, чи живі і здорові? Чи згадують Остапа? От коли б вони прийшли і подивилися на свого внука, підстреленого, знесиленого, покинутого в комишах на обід вовкам і воронам, йому все щось верзлося, і в маячні він кликав дідуся. Дідусь приходив. Тихо й непомітно вилазив він із комишів і ставав перед Остапом, згорнувши руки. Остап вів бесіду з дідусем, і дідусь потішав його, давав раду, розказував про колишнє, про те, що діється в селі тепер. Як тільки Остап розплющував очі, дідусь ховався у комоші, але доволі було заплющити їх, як дідусь знову з'являвся і слухав пригоди Остапові або оповідав про себе. Надвечір Остап почав турбуватися, де ділася Соломія, що її нема досі. Уночі йому стало гірше. Пропасниця тіпала ним, гарячка палила вогнем, а в грудях так кололо, що він на превелику силу дістав собі воду. Він хотів кашляти, а й не міг от болі, а Соломія не приходила. Остап не спав, а лише часом на кілька хвилин западав у нетяму. Ніч щаглася довго, безконечно, як смерть, а Соломії не було. Де ж вона? Що з нею? Остап нудився. Одосвіта досвіта Остап почув, що коло нього жива істота. Ти Соломія? поспитав він і відкрив очі. Чи вона жартує, що перекинулася собакою? подумав він трохи і опритомняв. Проти нього стояв не пес, а вовк великий, сірий, забовтаний, з гарячими та голодними очима. Він насторошив вуха і простяг до Остапа морду, міркуючи, чи безпечно йому нападати, чи ні. Остап лежав безборонний і дивився на вовка. Він добре бачив трохи кривий, глибокий і заслинений рот вовка, закрутки шерсті на його грудях і міцні замочені лапи. Звір стояв нерухомо, урешті переставив одну лапу, далі другу і трошки присунувся до Остапа. Остап зачерпнув пригоршної води і бризнув на вовка. Бризки долетіли до його морди, кілька з них упала на неї. Вовк вискалив зуби і осів на задні лапи, але не відходив. Остап знову покропив його водою. Вовк клацнув зубами і блимнув очима. Він був невдоволений. Посидівши трохи та не зводячи очей з Остапа, він раптом витяг шию, подався наперед і так жалібно завив, що Остапові аж мороз пішов поза шкіру. Вив він довго на кілька нот із великим смаком із заплющеними очима. Урешті замовк, посидів трохи і наблизився до Остапа. Єдиним оруж'ям Остаповим була вода, і він від часу до часу обливав нею вовка, не допускаючи до себе. Вовк, урешті, скучив. Він кілька разів сердито із запеклістю клацнув на Остапа зубами, крутнувся і щез у комишах. Посих од відинах Остап почав думати про смерть. Прийшла пора вмирати, чи живого, чи мертвого, а таки з'їсть вовк або сточать хробаки в сих нетрях, чи не однаково. Остапові згадався Іван, хіба я боюся смерті? Чув він його запиний голос зроду звіку пошли, Господи, хоч зараз, раз умирати не двічі, умер і край більше не встанеш. Остап теж не боявся смерті, йому тільки хотілося перед смертю побачити Соломію. Дідуся він бачив, той приходив до нього, а Соломії, як нема, так нема, десь заблудилась у плавнях або вовки роздерли її. І Остапові стало жалко Соломії. Страх як жалко. Вона така добра, так кохала його. Вона пішла за ним у далеку дорогу, не пожалувала кіз своїх задля нього. Вона доглядала його, як рідна мати, була вірна як товариш. І саме тепер, коли вони здобули собі волю і мали в щасті та радості почати нове життя, приходить погибель, і, як щенят у річці, топить їх обох. Він не хоче вмирати, він хоче жити. Світ такий красний. Остап ще молодий, він не жив іще, не зазнав усього. Йому не хочеться глянути на сонце, йому ще хочеться глянути на сонце, побачити світ Божий, людей, обняти Соломію. Він іще живий, він не лежатиме тут колодою, не ждатиме, поки прийде смерть. Остап сувається зі свого ложа і повзе. Йому боляче, ну та нічого, терпи, козаче. Він буде плазувати, чіплятиметься не тільки руками та ногами, а й зубами. Навіть атаки вилізе із сих мочарів. Остап повзе. Йому трудно, кожну купину доводиться брати з бою. У грудях коле і спирає дух, ноги важкі, як колодки. Він спочиває, омліває часом, прикидається і знову повзе на дні комишевого моря. До серця б'є гаряча хвиля, дика, непереможна згага життя палить усередині, сповняє всю його істоту. Раптом він чує над собою Остапе, Остапе, си ти, живий. Він знає, чий то голос. То вірна його жінка, то Соломія злинула з неба, щоб узяти його до себе. То я, то я, серце моє, обзивається він до неї і чую, як вона зводить його, бере на руки, як малу дитину, і вони летять обоє у високості ген-ген до зоряного неба. Йому так радісно, так добре. Край битого шляху, яким селяни на дунайських сіл їздять у галац, заховався серед купи верб і поміж очеретами циганський висалок. Він складався всього навсього з трьох хаток, властиво курників, низеньких кривих, зліплених із глини, як ластівчані гнізда. У двох із них, очевидно, ніхто не жив, бо вікна були повидарані, комишеві. Стріхи обсипались і кінці лад стирчали з них як ребра кистяка. Тільки в одній ліплянці світилися два віконця і вився димок із вербового димаря. Там жила одинока у висілку циганська сім'я. Під вікном у благаючій позі стояла перед циганкою якась страшна жінка, бліда, просто волоса у подертій заболоченій одежі і намагалася щось вимовити. Її вуста ворушилися, та голос не добувався. Все її мучило, і вона говорила очима червоними, наляканими, страшними. Урешті їй вдалося прохрипіти люди добрі, рятуйте, рятуйте. Остап лежить там недалеко. Ходім, рятуйте. Цигани нічого не розуміли. «Содеш ж душа? питав старий циган. Соломія, одначе не слухала його, вона зверталася до раду, хапала за плащ циганку, благала старого. Вона стогнала і тягла їх за собою. Урешті зупинилася, нагнулася до землі і промовила Остапе, відповіді не було. Цигани теж нагнулися, придивляючись, лежав якийсь чоловік. Старий циган викресав вогню, запалив очеретину і наблизив її до Остапового обличчя. Очі Востапа були заплющені, а на білому виду виразно зачорніли молоді вуса і густі брови. А люди добрі, благала Соломія, стоячи на колінах, змилуйтеся, прийміть нас до хати. Ви ж, бачите, пропадаємо. Чоловіка мого пострелено, він ледве живий, мало не загинули ми в плавнях. Я вам одячу, я вам одроблю. Візьміть усе, що маю, усе та не кидайте нас. Ось нате. І цими словами Соломія зірвала шиї торбинку і висипала з неї на руку старому циганові кілька срібних монет. Стара циганка віджила, коли принесено раненого. Її страшне жовте відьомське обличчя сразу стало добрішим, а сиві пасма кіз, що вибивались із під чорної хустини, спокійно лягали на Остапові груди, мов на груди сина, коли вона обмивала та перев'язувала йому рану. Напояний незабаром зіллям, з перев'язаною раною, зогрітий теплом, Остап розплющив очі. Це так врадувало стару циганку, що вона забелькотала щось жваво, сильно, зачеділа з люльки і радісно потріпала Соломію по плечах. Стара циганка взяла Остапа під свою опіку. Вона ходила коло нього, варила йому зілля, обдивляла рану, поїла козячим молоком. Особливо коли Гіца та Раду виходили з дому. По обіді Гіца знімав із стіни свою скрипку. Уся сім'я знала, вже чого має сподіватися, і розташовувалася під хатою. Стара циганка накладала червону люльку свіжим тютюном і вигідно мостилася на призбі. Гіца насував на чоло подерти бриль, ставав у позицію коло дверей і починав. Спочатку Маріуца тільки світила на раду білками, а він злегко підморгував їй гарячим оком і чорним вусом. Але коли скрипка починала підсипати жару і лоскотати танцюристу, жили молодиця не витримувала, зривалася з призьби, як чорний птах, і кидалась у танець так прудко, що синій плащ її надувався і лопотів на вітрі. Раду був на поготові. Усі рухи його важкуваті, звичайно, ставали в танці легкими і повабними. Ноги ледве торкалися землі, руки гнулися, як гумові. Уся фігура його нагадувала тонку та гнучку лозину. Спочатку танцювали повільно, плавно, мов хитались од вітру. Та ось гіца зігнувся і наліг на скрипку. Він підняв одну ноту і усе. Викочував і викочував її нагору, усе вище та вище, аж молоїла, аж дух захоплювала в грудях. Урешті нота зірвалась із високості та покотилася униз. Спочатку вона котилась одна, підскакуючи її, розганяючись, та ось ненароком зачепила другу, третю. Бренькнули ті ноти і покотилися разом униз, як камінці з гори, усе швидше та швидше, усе більш розганяючись, усе більше захоплюючи нот, зростаючи в лавину згуків, у грізний музикальний водоспад, у якому чулася дика енергія руху. Той водоспад цілком захопив танцюючих, стрепенув усі їхні жилки. Вони все прискорювали темп. Остап уже вилазив із хати подивитися на танці. Чорт знає, як гуляють, немов п'яні, думав він і згадував музику у своїм селі, що наймав колись Соломії. Несподівано трапилася пригода, яка змінила життя втікачів. Цигани однієї ночі вчинили розбій, у якому гіцу поранили. Остап і Соломія вирішили залишити небезпечне місце, свій тимчасовий притулок у циган. Однак наступного дня прийшли турецькі жовніри і забрали всіх, навіть Остапа. Хоча той запевняв, що він тут чужий. Соломія, нічого не знаючи про жовнірів, працювала з охотою, бо їй щастило. Хазяїн дозволив прихистити в себе обох. Несподівано на базарі вона зустріла Івана, якому розповіла про їхні пригоди. Коли вони прийшли до циган, побачили одні погроми. Остапа заарештували. Соломія та Іван стали радитися, як визволити Остапа з тюрми, вирішили підкупити турецьких жовнірів у поліційній дільниці. Іван віддав Соломії всі гроші, проте цього виявилось недостатньо. Їм лише повідомили, коли мають переправляти Остапа назад додому. Соломія переконала Івана здійснити напад на човен на Дунає та звільнити коханого. Іван погодився. Вони придбали зброю і вирушили до річки. Соломія не відривала очей від берега. Там над водою купка людей лагодила сідати в човен. Чи їх троє, чи четверо мучило Соломію питання, і вона ніяк не могла порахувати. Бачила, як вони сиділи та як човен загойдався на воді. Віддаляючись від берега, обидва човни сунулися по чорному дзеркалі і лишали за собою город. Турецький човен теж виплив на середину, певно, хотів покористуватися силою течії. Так вони пливли далеко один від одного, не наближаючись до себе. Швидко город зовсім закрився за прибережними вербами. Іван наліг тоді на весла, і його човен почав наганяти передній. Уже можна було розібрати, що там сиділо четверо двоє на веслах, а двоє один проти одного. Соломія впізнала Остапа. Треба його сповістити. Остапе, вигукнула вона на голос пісні, і той музикальний вигук покотився поміж білими берегами, долинув до людини на передньому човні і стрепенув нею. Остапе! Співала Соломія, ми їдемо тебе визволяти. Іван б'є одного, я стріляю другого, а ти возьми собі третього. Соломій човен повернув боком і був усього на аршин від турецького, коли турки загалакали. Та було пізно, човни черкнулися, загойдалися, і саме тоді, як турки з лайком нагнулися, щоб відіпхнутися, Іван підняв весло і з усієї сили спустив його на червоний фес. У той же мент між них блиснув постріл, і звелася хмарка диму. Алла! скрикнули турки з несподіванки. Одного душив Остап. Той мент був таким блискавичним, що видався хвилиною сну. Іван, спустивши весло на голову Туркові, підняв його знов і на хвилину закляк, дивлячись на розгойдений стрибаючий по воді човен із переляканими людьми. Соломію, крізь серпанок диму, опіклютий погляд чорних очей, і їй здавалося, що вона стріляє безперестанку, хоча могла вистрілити лише раз. Раптом Іван почув, що його Впекло щось у живіт. Він машинально спустив весло на турка, але весло сковзнуло і випало йому з рук. Червоний фест турка якось витягся перед очима, немов виріс, відтак щез. Іван розкинув руки, похитнувся у голові, мигнуло свідомість, що йому щось недобре. Ой боже ж мій, скрикнув він раптом і полетів навзнаки у воду. Хиткий човен нагнувся під вагою його тіла і виконув Соломію. Лодова вода голками пройшлася по Соломійному тілу. Сон щез, і свідомість освіжила мозок. Намагаючись ухопитися за перекинутий човен, Соломія побачила, що оста б'ється в руках двох турків, а третій той самий, що був під Івановим веслом, держить у руках димучу ще рушницю. Довгий човен тріпався перед її очима на воді, як велика риба. Значить, ні вона, ні Іван нікого не забили. Значить, усе пропало. але їй не до того. Вона чує, що могутня течія бере її у свої обійми, а чорна глибінь тягне за ноги. Приходить смерть. Але вона не дасться. Вона має сильні руки, а до берега недалеко. Вона чує за собою якісь крики, Остапів голос, та їй не до них. Вона мусить поспішатися, поки не замерзло тіло. Остапе, з розпукою кличе душа. Соломіє доноситься до неї крик серця. Соломіє чує вона крізь холодну хвилю, що б'є її в очі, торкається чола розплутує коси. Жовте каламутне світло потихо лине гори. згадки життя займаються, як іскри, і гаснуть, попиліють, як іскри. По чорній річці, поміж білими берегами, прудко пливе човен. Стане вдалині і обертається на цятку. За ним несе вода другий, порожній, хлюпає в його білі боки й фарбує їх у червоний колір тихо в повітрі. Чимало води утекло в Дунаї з того часу тьмяна світяться вікна в маленькій хатинці, де сторож варить собі убогу вечерю. Весело стріском палає в печі сухий комиш і гуготить у комині. У печі щось булькає. Сивий дід гріє свою бороду біля вогню і слухає розмову вітру. Що не кажіть, а він живий те вітер. Він летить із далеку понад тихими селами та забирає по дорозі, всичує в себе і тишу села, і клекіт міста, шемрання темного лісу, дзючання вод і дзвін стиглого коласа. Він несе в собі весь гомін землі від тихого бриніння, мушки до гуркоту грому, від скритого зітхання серця до крику смертельної розпуки. Треба тільки вміти слухати. А дід навчився довгі роки самотнього життя серед розлогих просторів у цьому царстві вітру навчили його розуміти таємну розмову. Ось і тепер приносить йому той вірний товариш, усякі звістки світу, і кидає йому в цінний дарунок. У комин хатинки. Дід піднімає кудлаті брови і слухає. Його мутні очі дивляться в простір, а усмішка розсуває зморшки. Чую, чую, шепоче він, і виходить із хати. Темрява і пустка обгортають його. Він повертається в той бік, де далеко за селами і ланами пливе Дунай і шепоче. Знову мене кличеш, Соломія, почекай швидко прийду, не забарюся вже. А вітер гуде, розвіває дідову бороду і приносить йому тихий, ледве, чутний мов із дна дунаю поклик. Остапе, отак вона мене часто кличе, оповідає дід людям, що інколи заходять у сторожку. Як тільки вітер загуде, так і кличе до себе то в комин гукне, то на дворі покличе, а часом серед ночі збудить. А не приходить ні. Та й хвала Богу, бо засмутилася би небіжка, коли б прочитала моє життя, як воно списане на спині. І оста похоче піднімає сорочку і показує збасаманений синій хребет, де списана, як він каже, його життєпис. Оце ззаду пам'ятка від пана, а спереду між ребрами маю дарунок від москаля, кругом латаний, з тим і до Бога піду. Дорого заплатив я за волю, гірку ціну дав. Половина мене лежить на дні Дунаю, а друга чекає і не дочекається, коли залучиться з нею.